у попередніх серіях. Не так давно вечірній президент випадково дізнався, що продали Дніпро за мільярд. Але потім хтось йому таки пояснив, що мільярд не доларів, а гривень. І не за річку, а за готель. І, скоріш за все, покупці із Зепаребрика. Ех, грає море зелене, тихий день догора. Дорогою для мене стала продажа Дніпра. Що, вже знімаємо? Окей. Усість привіт, друзі. Ну що, тут на днях продали Дніпро. Не. Мені як сказали, то я, знаєте, також, як і ви, подумав, що ми продаємо річку. Зрадів, клас, хоч щось цей уряд нормально наконець-то придумав. Да. Ну, але річку ми, знаєте, все ж таки виставимо на аукціон, коли в казні взагалі грошей не буде. Да. Ну, тобто восени. Ну і хтось, думаю, буде приватним володарем цієї річки, зможе собі спокійно замість там неї будувати що? Казино, висотки, паркінги, ну і все таке інше. Ну, як от зараз замість скверів і парків, знаєте, усе будують. О, віршика придумав, дивіться. Навіщо вам парки, якщо є паркінг? А? Ну, а поки що, коротше, можна знімати плату з тих, хто купається в гідропарку або десь на Дніпрі. Це ж нескінченне дно просто для бюджетних надходжень. Да. Ну і нескінченне дно для наших рішень. Можемо пробивати і пробивати це дно. Але знаєте, як писав Google, ну, тобто великий Микола Васильович Google, рідкий птах долетить до середини Дніпра. І це, знаєте, виявляється ж, він писав не про річку вообще. І не про футбольний клуб Дніпро. Це про готель в центрі Києва, як виявилося. Ну, але до аукціону з продажу, знаєте, долетіли птахи і всі, кому не лінь. Наприклад, оця от компанія, яка перемогла в цьому аукціоні. Так, вони реально якісь там, знаєте, мутні тіпи. Майна нормального в них немає, діяльності ніякої немає, а бабосики є, да. Ну, тобто, все як в мене. Ну, а ще зареєстрована вона десь там в розваленій хатині. Оце молодці хлопці, да? Приїхали з броварів у центр столиці. Це ж мрія будь-якого гостя столиці. А ці гості, схоже, ще й приїхали з северних столиць. Ну, але тут нічого ви не докажете. Ну, і знаєте, так випадково просто співпало, що готель цей продали одразу на наступний день після того, як ми з моєю стереобільшістю провели, значить, закон про казино. І тепер у нас буде Лас-Вегас. Хоча ні-ні-ні, я ж з Кривого Рогу, тому у нас все буде Лас-Рогас. Не. І цей готель, коротше, казино, тепер буде, я думаю, улюбленим місцем відпочинку моїх слуг. Ну, тобто, слуг народу, вибачте. Плутаю постійно, кому вони правдою і вірою служать. Ну, і нарешті ж збудеться пророцтво великого Тараса Григоровича Шевченка. Як в готелі в центрі столиці всю ніч будуть веселитися люди, то там, знаєте, буде і Дніпро, і даже щось покруче. Ну і всім киянам буде видно, буде чути, як реве ревучий. Ну і, знаєте, якщо наша ідея ця запрацює, то напроти готелю Дніпро, ви ж пам'ятаєте, є ще ця Національна філармонія. Думаю, також зможемо її продати якійсь броварській фірмі і влаштувати там казино. З Блек Джеком і, звісно, зі Штраусом. Да. Давайте, що там? Ставте лайки ви, мої мільярдні лайки. Робіть шери,
мої дніпровські таршери. Рогамчик, пошли купатися. Мама, мама.